старт судової реформи. Текст закону опублікував «Голос України». Документом вносяться зміни до Господарського, процесуального, Цивільного, процесуального, Кодексу адміністративного судочинства, а також до низки законів та підзаконних актів. Верховна Рада проголосувала за нього 3 жовтня. Одна з ключових новацій – Верховний суд – єдина касаційна інстанція в Україні. Створять і єдину систему електронного судочинства. Самі судові процеси стануть відкритими. Дозволені відеофіксація і онлайн-трансляція. Готують також зміни щодо роботи апеляційних і місцевих судів. Голодомор 1932-33 років – це геноцид українського народу. Закон, який називає ці події знищенням українців радянською владою, ухвалила Верховна Рада 28 листопада 2006 року. Нині трагедію офіційно визнали геноцидом і засудили 23 країни світу. Таке ж рішення підтримали у Раді Європи, Європарламенті, ООН та інших міжнародних організаціях. За підрахунками різних істориків, від штучного масового голоду у ті роки загинули від 3 до 8 мільйонів українців. Розвиток транспортного сполучення та поглиблення логістичних зв'язків з іншими країнами – це один з пріоритетів України, заявив прем'єр-міністр Володимир Гройсман на форумі «Тбілісі Belt and Road Forum» у рамках офіційного візиту до Грузії. При цьому підкреслив, Україна як держава з надзвичайно вигідним географічним положенням активно розвивається. Вже наступного року заплановане зростання ВВП на 3%. Очільник українського парламенту запевнив, структурні зміни триватимуть і надалі. І, як приклад, назвав переорієнтацію на ринки Європейського Союзу. Зараз експорт на Захід складає до 40% української зовнішньої торгівлі. Сьогодні перед нами дуже багато викликів і завдань. Ми розуміємо, що в майбутньому торгівля буде більше лібералізована в усіх її напрямках, і нам потрібно зробити все для того, щоб інфраструктура наших країн, регуляція були максимально синхронізовані, щоб забезпечити високу якість, оптимальні терміни, високий рівень безпеки для переміщення товарів. Ми розуміємо місце України у цій глобальній мережі. Уряд і держава є та будуть залишатися надійними партнерами, щоб якісно виконувати свою роботу. Загроза широкомасштабної наступальної операції з боку Росії залишається. Кремль активно стягує війська і техніку на кордон з Україною, повідомив заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони Олександр Литвиненко. У Міністерстві внутрішніх справ підрахували, зараз на тимчасово окупованих територіях Донбасу перебуває понад 35 тисяч російських військових, 500 танків і близько 1000 бронемашин. Крім того, на окупованих територіях України акумульовані сотні систем реактивного залпу вогню, протитанкові засоби та системи протиповітряної оборони. Сьогодні на тимчасово неконтрольованих територіях Донецької і Луганської областей під виглядом воєнізованих формувань так званих ЛДНР діє оперативне угруповання російських окупаційних військ. В арсеналі технічного забезпечення військ 478 танків, явно не куплених у військторгах Луганської області, 848 БТРів. Це більше, ніж на озброєнні, наприклад, у Великій Британії. І коли ми говоримо про баланс, мінський процес, про те, що Україна має йти першою на пост, то ми маємо покласти цей аргумент перед кожним з діючих політиків і сказати: не треба лицемірити. Ми стоїмо перед загрозою, яка знаходиться біля наших кордонів. Ми власними зусиллями стримуємо скаженого собаку путінського режиму, не пропускаючи його до Європи. Вогнева міць, цифровий захищений зв'язок, сучасні засоби навігації. Бойова машина піхоти 1 УМД пройшла випробування, повідомляє концерн «Укроборонпром». Модель оснащена 30-міліметровою гарматою, автоматичним гранатометом і кулеметом, цифровою системою управління вогнем і німецьким двигуном. Це дає можливість знищувати не тільки легкоброньовану техніку противника, а й танки на відстані до 5 метрів. Крім того, на БМП встановили додаткові системи захисту, завдяки чому машину важче виявити з безпілотника.